Дроздов, Фаріон, Михальчишин, Федина. Про погрози Кадирова та заяви божевільного Жириновського. Цього тижня у студії проєкту «Говорить Великий Львів». Експерти спробують спрогнозувати 2022 рік. Чим закінчиться протистояння Росії та України? Чи може окупант прорвати український кордон? Інфляція, злидні, безробіття. Якою буде доля української економіки? З якими завданнями не впоралась держава та чого чекати у наступному політичному році? Тарифні сюрпризи, енергетичні кризи та невдала кадрова політика. З чим нам доведеться боротися? Чи завершиться пандемія? І чи зможе Україна оговтатись від коронавірусного стану? Усе найважливіше у четвер, 30 грудня, о 19:15 у ток-шоу «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та «Еспресо», а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.